Ось так розпочинається моя риболовля. Вдома збираю речі і тим часом варю горох. Ось він, дивіться, який гарний вариться наш горошик. Зараз доварю і вже буду виїжджати. На дворі там така погода, обіцяють дощ, але нічого. Я в любу погоду їду на риболовлю. Так, я вже потихеньку їду. Тут така просто нереальна злива йде. Зараз навіть не знаю, як я буду на місці розкладатися, але будемо щось придумувати. Ну нічого, я взяв з собою дождьовик, костюмчик осінній. Тож думаю, все буде добре. Ну все, вже приїду, на місці вам все покажу. Так, я вже приїхав, тут таке болото, на місце, дощ йде. Я одягнув дождьовика і зараз, напевно, буду потихеньку розкладатися, а потім вам вже все покажу. Так як під дождем знімати якось не дуже зручно. Швиденько зібрав вудки, почепив оснащення. Ось зібрав вже рогачки з сигналками. До речі, у мене сигналки ось Каліпса, Карпо. Одразу поставив пейджера, щоб тут сидіти і чути всі клювання. І зараз зарядимо горошик і закинемо вудки. І потім далі будемо збирати вже ротподика, фідера і так далі. Все, взяв, іду на місток. На містку я вже розклався підсак. Поставив горох з вудкою, щоб годувати. Та зараз швиденько закинемо, бо треба вже закинутись і буду далі там собі все розкладати. Щоб може щось влетить. Давайте зараз поставимо. Горох наживляю прямо з відра. Ой, вибачте, там бризги. Дощ йде, який я вам показував, що я говорив. Ось він ще такий гарячий, м'якенький. Взагалі пісня. Те, що треба. Снасть, до речі, у мене 120 грамів. Так як не знаю, яка теча, сильна, слаба, та й поставив такий, таку середню вагу. Щоб наверняка. І роблю перший закид. Чу. Недалеко. Є. Оп, впало на дно. Підмотую слабину. Все. І ставлю на сигналочки. Ось і друга закинута. А тепер побігли назад у нас в наш шатер. Бо цей дощ, звісно, не дуже приємний. Да, але тут як приїхав, то дивіться, трохи набуксував. Бачите, дивіться, глина. Тут така дорога. Ось трохи намісив. Ну нічого, нормально, заїхав і це вже добре. Ротпод вже заніс, а ось мої фідера. В принципі, ви їх вже всі знаєте і бачили в багатьох рибалках. Це Calypso Tor Feeder, ловлю на них, так як гарні палки, мені дуже подобаються. Ну і катушки, ті ж самі все. Tor Method, 6000. Ось такі два комплекти. І теж заносимо зараз снасті, вчіпляємо і вперед, в бій. Так само дві горошини. Чікс.
і готово. Є така справа. Включаю байтранера. Чіпляю свінгера. Трошки назад. Вмикаю сигналку. Все. Одна заряджена. І другу. Все. Ось так виглядає це діло. Зараз загодую, напевно, з ракет 10 горошком. І піду в палатку, буду далі все розкладати. Все, дощик минув, і зараз на річці просто, ну, неймовірна краса. Сонечко вийшло, гріє, тепло так стало. А то було холодно, прям в куртці потрібно було ходити. Зараз тепло. Я собі в палатці сидів, зараз хочу приготувати поїсти. Та давайте я вам покажу, що саме. Рідку, нарізав собі м'язка, замаринував, як ви бачили, картопельки почистив, порізав. То зараз все це будемо діло смажити. І зараз хочу вам трошки розповісти за саму риболовлю. Взагалі хотів з самого початку розповісти вам, як ловити дикого сазанчика на Дністрі, але приїхав і дощик трошки зруйнував мої плани. Ну, але нічого, зараз потихеньку все буду вам розповідати, покажу своє оснащення, де, як ловлю, як годую. Та й так, зараз давайте приготуємо поїсти. Хоп, друзі, перше клювання. Хоп-хоп-хоп, покльовочка. Опа, є. Ух ти, сазан. Є, я тільки їсти собі насипав. І така покльовочка на педжері. Пі-пі-пі-пі. Ох, є. Чи начебто непогана рибка. Це в зачепі чи що? Я щось не розумію. Схоже, що в зачеп зайшов. Давайте попустимо. Ну, але це точно сазан.
Бо клювання було гарне. Ну і на п'ятічки, в принципі, самі все бачу. Ну то що, в зачеп зайшов, це не добре. Так, друзі, я бачу, там чиясь волосінь з ще одним оснащенням, яка в зачепі. Зараз буду щось придумувати, так як неохота обриватися. Тож, може, зараз якось дістанемося це діло. А рибка зійшла, бо зачепилась там гачком за волосінь, як я бачу. Фу, коротше, друзі, помучився я і дістав все ж таки своє оснащення з зацепу. Дістав таке ж саме оснащення, це мій папа був перед цим, і видно, він обірвав. І ось я зі жмутом волосіння достав. Фу, ну хоч всю цю гадость витягнув з води, щоб більше не чіплятися. Але шкода, що із-за цього зійшла рибка. Нічого, що тут пороби. Тож я перезакидаю і піду поїм, а то, як завжди, тільки сідаєш їсти, одразу клювання. Ну, дай Бог, щоб ще раз було. Ну що, народ, ось щойно було клювання. І на фоні такої краси зараз буду сидіти, їсти. Тут у нас помідорчики, огірки, лучок, ну, взагалі, смакота. Тож все, мені приємного, вам також смачного. Я буду їсти. Так, я вже поїв, осів біля своїх вудок. Нарешті розповісти вам взагалі за ловлю сазана на річці. По суті, ловля на річці, вона досить проста, так як це не ловля на стоячих усіляких водоймах, так як там нема течії, тобто там треба ловити більш, як то кажуть, точечно. Тобто годувати якусь там ділянку або там одну якусь точку і туди кидати, далі, ближче. Тобто таким способом ловити. На річці так не вийде, так? Тому що тут дуже сильна течія. Куди би не кидали оснащення, його все одно кудись стягне. І так само з годуванням. Треба годувати просто по всьому вашому місці. На різні дистанції ви ось так от загодовуєте, і потім рибка буде спливатися, їсти вашу прикормочку, буде знаходити ваші оснащення. А по оснащенням, ну, все максимально просто. Всі ловлять на усе різне. Дехто ловить тільки на макушатник, дехто на усілякі фідерні годівниці такі здорові, там, це я не знаю, щось мода така пішла, я скільки пробував, ну, різниці ніякої не бачу. Хтось ловить на донки, як я, наприклад, просто груз гачком, там дуже багато різноманітних оснащень, на флетфідер можна ловити, ну, хто як бажає. На все ловиться, в принципі, однаково. По насадкам. Ми ловимо в основному на горох, на всякі бойлики там. Можна ловити ще на кукурузу, багато хто ловить просто на кукурузу, не так як я ось на горох, а тільки на кукурузу там. Пробують усілякі бойли, попапчики і теж ловлять. Це, знаєте, кому що більше подобається. Як знайти сазана? Ну дивіться, на самій річці є, давайте розберемо, є саме русло, струя, там де максимальна глибина. І потім йде, як ми її називаємо, перша бровка. Це щось іде мілина-мілина-мілина, там хоп, і тут одразу метра там 2-3. Це коли купаємося, то можна це замітити, цю саму першу бровку. Ось можна ловити або під цією бровкою, під самою першою, годувати її, або під самою струєю, під другою бровкою, де максимальна глибина, сильна теча. Тобто там взагалі ходить більша риба, і вона там якоби живе. Де краще ловити? Ну, це треба експериментувати, ловити тут, там, перезакидати часто, і тоді у вас буде рибка. За що ще можна вам розповісти? В принципі, ще я б затронув таку тему, як повідці. Взагалі, я ловлю на повідці короткі, не довше 15 см. Але багато хто зараз ловлять і на такі довгі повідці, там, 50 см, метр, півтора. Це, як вже повторявся, кажу, мода пішла на довгі повідці з флюорокарбона, саме на річці. Просто багато комусь так подобається на них ловити, і вони кажуть, що так клює набагато краще.
Але я з цим не згоден, так як треба просто експериментувати. Бувають дні, що ловиться на такий коротенький поведець 5 см, а буває, що ловиться на пів метра, метр, буває на 15 см. Тож це просто треба перебирати оснащення, повідці, експериментувати, перезакидати частіше. Тобто це активна рибалка. А вже ж можна закинути і там чекати 3 години, поки щось клюне. Ви теж так зловите, але якщо будете більш активніше перезакидати, перенаживлятись, годувати частіше, то ви вже ж зловите більше риби. Тож, друзі, це моя думка на все це. Ви пишіть в коменти, хто як вважає, кому як більше подобається. Давайте зараз перезакинемось, загодуємо і будемо чекати клювань. В принципі, у нас вечір, вже сонечко сідає, скоро буде темно. Тож, на вечір треба підгодувати побільше. Перезакидувати частіше, і може зараз зловимо ще одну рибу. Так як одне клювання у нас було, але був сход через зачеп. Ну нічого, це не так страшно. То все, давайте перезакидати. Опа, недалеко. Взагалі я вам розповів дуже мало чого. Ловля сазана, вона дуже обширна. Можна було б вам багато чого розповісти, але я так в кратцях розповів саме таке основне. Якщо вам буде цікаво, можу наступний раз ще розповісти, тільки вже більш детальніше. Дую на ніч, як то кажуть. Я все перезакинув. Погодував, вже сонечко сіло, і зараз піду в палатку, буду там сидіти. І вже коли буде клювання, тоді я вам його покажу. Вже по традиції зараз закинемо ось ці закидушки, декілька штук, під самісінький берег. Так, щоб було, то мало ли буде, як тої рибалки. Вночі візьме якийсь кабанчик, і так недалеко. Отак от. Опа, друзі, клювання. Клювання на болотяного хробака. Я поставив вмісто гороха хробачка. І тут покльовочка. І щось є. Але щось, напевно, невеличке. Бо так веде якось. Як карасик якийсь. Да, так і є. Карасик взяв. На хробачка. Ну, але теж непогано. Перша рибка, почин, то піде. Ох, взбодрив він мене. Тут така покльовка, я сидів в шатрі, тільки педжер. Пі-пі-пі-пі-пі. Я вибіг, а тут карасичко. Ну все, його в садок і зараз перезакину. Після того карасика більше нічого не було. Одне холосте клювання на закидушку і все. Я все ще разок перезакинув, трошки підгодував. І вже ліг, буду спати. Так що, друзі, зустрінемось вранці або на клюванні. Оп-оп-оп, клювання, клюваннечко. Оп, є, друзі. Є рибка.
і сазанчик. Так, вже десь тут. Та ну ні, ну що ж ти робиш? О, є, такий сазанчик непоганий. Гляньте. О, взяв. І, до речі, ця будка стояла на болотяного хробачка. І бачите, спрацювало. Ну, засікся непогано. І ось, бачите, на болотяного. А, грузик злетів. Гівнюк збив мені грузика. Нічого. Так, все, його в садок. Садочок. Пливе. І ось тут, дивіться, закидушка ще працює. Ось, бачите, як грає. Все, іди сюди. Зійшло чи що? А ні, карасик. Карасик тут сидів. Ось такий, ого. Такий карасьок. Забув сказати, скільки часу. Зараз я пішов подивився, бо мене цей сазанчик розбудив. На педжері тільки ві-ві-ві-ві. Та я вибіг. Час зараз 3:30. Напевно, я лягати вже більше не буду. Зараз буду перезакидати. Годувати. Чайок зараз зроблю. Тож все. Давайте. Всім добрий ранок. Після того сазанчика і карасика я все перезакинув, погодував, випив чайку і ліг, далі трошечки поспав. Зараз прокинувся, у нас вже котра година, зараз вам скажу. 20 хвилин 6. То вже, в принципі, на вулиці стало все видно, але дуже сильний туман. Давайте я вам його зараз покажу. Ось такий туман, на вулиці дуже волого і холодно, до речі, я навіть курточку підодів, тож так, нічого, будемо чекати, зараз ще трошечки погодую. Thank you.
друзі, клювання. Дивіться, який паровоз, як мотає. Опа, є. Є. Ху-ху, нарешті я дочекався. Дуже довго не було клювань. З самого ранку, як я то посидів біля кастрика. Погрівся, потім погодував. І з цього моменту клювань не було. І ось зараз такий паровозик. Гарний. Так що він так повів вниз сильно. Так, друже, ну не балуйся. То він щось поплив так різко в берег. Ну, такий непоганий сезанчик. Бачите, яйце я поставив, до речі, оснащення макушатник. І цього разу клювання на макушатник. Тільки бачу, макуху розмило. Коли буду переназовлятися, покажу вам. Яку макуху я ставив, що як. Бачите, всі оснащення працюють потихеньку. Давай, друг, заходь у гості, дружок. Є така справа. Погляньте на нього. Уф, ну це такий десь двушка точно. До речі, в мене ваги є, тож можна його заважити зараз. Так і зробимо. Який красавчик, ні, ну. Своїм клюванням дуже сильно порадував. Зараз його зважимо. Кілограмчики. 1900. Ну, майже двушка. Як я й сказав. Ось бачите. 1905 грам. Ну, в принципі, непогана рибка. Другий. Другий пішов. Нарешті. Садок. Щебульк. Поплив. Такий садок зручний. Довгий. Можна його закрити, щоб сазан не вистрибував. Взагалі пісня. Оснащення, яке спрацювало, це ось звичайний макушатник 90 грам. І короткий повідець, тут сантиметрів 12, щось таке. Може 10. І поставив з сливовою макухою. Ось така ось. Від Boomfish макуха слива. І спрацювало. З гарним клюванням. Да, правда, вона в мене довго стояла. Години, півтори, дві. І нічого, взяв. Ну, а на насадку у мене був мій горошик варений. Яким я годую, той самий я на гачок і наживляю. Ого, я тут перезакидаю, а тут такий карась на коропове оснащення. Уф, лапоть. Нічого себе. На горох чепився. Гарненький такий. Тільки погляньте на нього, який кругляшок. Чух. Ех, красота. Це після цього сезанчика вирішив перезакинути всі вудки. І ось Василь такий вцепився. Так, я собі приготував сніданок. Зараз поїм. І потім буду йти далі щось робити, перезакидувати, годувати, так як після того сезанчика покльовок більше не було. Тож треба трошки поактивніше, так як у мене залишилось на риболовлю не дуже багато часу, 3 години, а ще хочеться когось піймати, тож будемо старатися. Ну все, всім смачного, я буду їсти.
було клювання. Але щось я так думаю, що це карасик. Да, так є. О, ще й відірвався. Відпав карасик. Ну, але клювання було гарне. Фу, я тільки ось поїв. Він мене трошечки взбодрив своєю покльовочкою. Зараз перенаживемо і перезакинемо знов. Все, друзі, я потихеньку збираюсь. Рибка так і не проклюнула. Кормив я, кормив, перезакидався. Та більше нічого. Ну, ця погода так сильно міняється. І за цього, напевно, що й погано клює. Ну, нічого, все одно. Від нуля я відійшов. Два сазанчика зловив. З десяток карасиків. Тож так. На цій ноті буду завершувати я свою риболовлю. Вудки ще в воді. Якщо ще щось проклюне, то я вам покажу. Якщо ні, то збираюсь їду додому. Тож все, друзі. Якщо вам було цікаво моє відео, пишіть коменти, ставте вподобайки. Якщо є якісь запитання, пишіть в коменти, я обов'язково відповім. Все, друзі. Па-па, зустрінемось на риболовлях.